Вітаю! Я Денис Сливка. Я встановлюю сонячні панелі, сонячні електростанції, джерела безперебійного живлення в Києві та Київській області. Я роблю це доволі давно. В попередньому відео я розповідав вам про свою стареньку домашню сонячну станцію. Ну, така вже, як бабця. А ми говорили про те, що вона надійна, що вона велика і за панелями більше 20 кВт, і за інверторами, і відносно велика за акумуляторами. Та наразі вона дуже і дуже застаріла. На сьогоднішній день вона не відповідає жодним вимогам. Подивіться це відео, посилання на нього буде в коментарях. Наприкінці того відео я вам показав свій майбутній інвертор. І це DE 12 кВт 3 фази. І сьогодні я хотів би розповісти вам про те, чому саме цей інвертор я обрав. Розповідаю я не для того, щоб висловити свою якусь думку, а для того, щоб ви, роблячи свій вибір, обираючи інвертор для себе, змогли б послідкувати за моїм ходом думок і зробити ті чи інші висновки і прийняти те рішення, яке буде для вас ідеальним. Що ж, коли ви надумали ставити інвертор, або я надумав ставити інвертор той чи інший, то в нас є певні обмеження, бо ми живемо в реальному світі. Перше обмеження, яке у нас є, це наша мережа, наше під'єднання, наше підключення, як би ви не називали. Тобто це та мережа зовнішня, міська, сільська, яка приходить до вас. Вона може бути трьохфазною і однофазною. Відповідно, якщо у вас однофазна мережа, то мови про трьохфазний інвертор взагалі не йде. З трьохфазною мережею трошечки складніше, бо вона у вас може бути потужною або непотужною, як, наприклад, в мене. Якщо у вас є трьохфазна мережа, наприклад, на 30 кВт, тобто 10 кВт по фазі, то для вас доволі зручний варіант, можливий варіант, якщо у вас немає трьохфазних споживачів, встановити однофазний інвертор, зібрати все своє побутове навантаження важливе на одну фазу, а решта навантаження живити з інших фаз, напряму від мережі. Ну, наприклад, електромобіль, чи бойлер, чи щось ще. Коли ви хочете просто забезпечити автономне функціонування під час відключень, ну і частково заощаджувати сонячну енергію. У разі, якщо у вас ситуація схожа на мою, коли в мене по договору 7 кВт, і цю потужність неможливо збільшити через особливості місцевих підстанцій, ну, там, належність і так далі. І виходить, що в мене по факту реально там 2,5 кВт, 2,7 на кожну фазу. Я не можу цю потужність перебільшувати, бо вибиває автомат вхідний, і треба бігти його вмикати. Таким чином, виходить, що якщо у вас ситуація така, і ваші домашні споживачі, аби звичайні, не можна сказати, що на сьогодні 5, 7, 10 кВт це щось надзвичайно потужне. Електрика всюди, електричні плити по поверхні, електричні духовки, опалення, теплові насоси, навіть електрокотли ще є, звичайні прилади типу пилісосу, чайнику і так далі. Все це складається в велику потужність. Коли у нас є мережа з обмеженням, ми пробуємо це розподілити на фази, коли поживемося від цієї мережі. Але, наприклад, в мене 2,7 кВт на фазу, це взагалі не про що. Це чайник 2 кВт, якщо дружина щось вімкнула, то все, гаплик. І в такому випадку я знайшов свій вихід, ви можете в попередньому відео подивитись, це те, що в посиланні під цим відео, як я цю ситуацію обійшов. І дійсно обійшов, воно працює, але насправді в таких випадках мені і відповідно вам потрібен трьохфазний інвертор. І напевно, якщо у вас потужність дійсно мала, то цей інвертор має бути де з причини, про яку я трохи пізніше розкажу детально. Є проблема іще інша. Наприклад, у вас трьохфазна мережа і за договором у вас, скажімо, 18 кВт. Або давайте 16, або 15 для легкого обрахунку. Тобто 5 кВт на фазу. Наче нічого ж. Але ваш населений пункт знаходиться далеко від 10 кВт. Або ви в кінці вулиці, де останні чи передостанні від трансформатора. І у вас так стається, що коли ви вмикаєте ці реальні 5 кВт, які наче ви можете взяти, то напруга ваша просідає і виходить, що у вас
фактично там 170-160 вольт ви не можете користуватися. І тоді, знову, якщо ми зберемо все навантаження на одну фазу, напруга буде просідати, напруга буде створювати незручності в роботі, не працює посудомийка, там, пральна машина. Це проблема. І тут знову вам потрібен трьохфазний інвертор. Йдемо далі. Другим обмеженням або важливим критерієм вибору нашого інвертора, чи трьохфазний, чи однофазний, звичайно ж, є його споживачі. Тобто, що ми будемо на нього підключати. Якщо у вас немає трьохфазних споживачів, а всі однофазні, таке доволі часто зустрічається в домогосподарстві, ви все ж можете думати про те, чи можна вам зробити однофазне підключення і поставити якийсь невеликий інвертор для блекаутів, для якоїсь там сонячної підтримки. Але якщо у вас є трьохфазні споживачі, то ваша система, і якщо ви бажаєте їх годувати сонячною електрикою, то вам, звичайно, потрібен трьохфазний інвертор. Це може бути 3 однофазних з функцією паралельного підключення, там, де можна створити віртуальну трьохфазну мережу, а може бути там єдиний трьохфазний інвертор в одному корпусі. Тому в цьому випадку у нас є друге обмеження. Є обмеження, з яким ви можете мати справу, а може і ні. Якщо ви хочете зробити зелений тариф, вам потрібно, у вас є договірна потужність. Якщо ви ставите однофазний інвертор, наприклад, на 6 кВт, то відповідно у вас виходить, це ж по одній фазі, тому вам потрібна дозволена потужність 18 кВт. Це треба докупити цю потужність. І, в принципі, вона не так дешево і коштує. Якщо у вас є 5 кВт і ще 13 докупити, то простіше вже, раціональніше, рентабельніше, мабуть, купити вже трьохфазного інвертора. Це наші технічні обмеження. Далі наш вибір складається з інших варіантів. Другий блок питань – це особливості трьохфазного інвертора і як ми, приймаючи рішення, можемо їх брати до уваги. Перший варіант – це ціна. Тут біда з математикою. З математикою біда в тому, що математика трошки нам тут не друг. Пояснюю. Якщо ви хочете підключити навантаження на своє домогосподарство на 3, наприклад, інвертори по 6 кВт, тут виходить наче 18 кВт. А якщо поставити, як зробив я, 12 кВт, то виглядає, що менша потужність. Але у нас з вами в нашому звичайному домогосподарстві дуже часто немає, в переважній більшості випадків, немає необхідності вмикатись одразу 18 кВт. У нас є якась потужність, яку ми хочемо живити сонцем, яка у нас підключена до наших інверторів. І таким чином ми можемо використовувати сонячну енергію для живлення цих споживачів. Але згадайте свої звички. Ви вмикаєте, що якесь обладнання, там, чайник, пилосос, якийсь там, не знаю, бойлер, ще щось. І зазвичай 18 кВт у вас ніколи не включено. І реальний еквівалент 3 однофазних інверторів на 6 кВт – це 12 кВт інвертор. Здається, у нас 12 поділити на 3 фази – це 4 кВт. А бачите, воно не зовсім так. В випадку трьохфазного інвертора, де є 12 кВт, ми можемо дозволити перекос по фазах. Тобто ми на одну фазу можемо навантажити, наприклад, 7 кВт можемо навантажити тривалий час. Тобто це може бути 12 разом, 7, 3 і 2 кВт по інших фазах. Це зручно, це перекриває всі наші побутові потреби, і перевищити цю потужність навіть в такому домогосподарстві, як ми, коли все на електриці, все залежить від електроспоживання і багато електроприладів, все ж таки доволі складно. Тому можливість робити перекос по фазах відповідає нам на питання, що з ціною. Якщо ви купите 3 6 кВт інвертора, давайте візьмемо цього ж виробника, де є там, по 950 баксів умовно на сьогодні. Будь ласка, я ціни кажу на початок січень 2025 року. Коли ви будете дивитися це відео через 5 років,
Не треба мені казати, що за 500 баксів вони вже продаються. Я розумію, що вони дешевшають, але ж я сьогодні живемо сьогодні. А буду, сподіваюся, і переконаний, що вони будуть дешевші. Отже, 3 дейки по 950 баксів, це без 150 баксів 3000 доларів. А 12 кВт інвертор, який, в принципі, в 99% виконує всі наші побутові завдання, коштує там 1950. Тобто в нас косарь економії. Це не так вже й мало, до речі. Я розумію, що є мільйонери, але з іншої сторони є звичайні такі люди, як я, що косарь це доволі пристойна сума. Це на сьогодні там 42 тисячі гривень. Вибачте, це немало. Тому трьохфазний інвертор, який реально виконує всі необхідні функції трьох однофазних по 6 кВт, він в цьому випадку дешевше. На третину. Суми великі. З цього ж зробимо висновок. Якщо у нас 3 інвертори по 6 кВт, то ми реально там 6,2 і вони почнуть вирубатись. Якщо ми на будь-якому перевищимо цю потужність. Але ж в нас є на цьому, на 12 кВт, можливість там 6,5-7 кВт вмикати по одній фазі, воно б функціонуватиме. Тому цей вибір, очевидно, за 12 кВт інвертором. Питання іще одне. Коли ви живете, у вас трьохфазна мережа, у вас є, скажімо так, не ідеальна мережа, в нашій країні таке зараз часто, і взагалі таке часто, то виходить, що у вас ваше навантаження, те, яке ви споживаєте, має бути симетричним по фазах. А фази бувають погані. Бо, наприклад, вся вулиця на однофазному підключенні, старенький там, житловий фонд, у вас 3 фази, то одна фаза у вас просаджена. Якщо ви будете рівномірно навіть їх навантажувати, одна фаза у вас буде завжди менше, ніж інші. Тобто нижче напруга. З цього є певні проблеми. Я про них доповім трошечки пізніше. Але коли ви використовуєте трьохфазний інвертор, він, я не скажу, що він равномірно розподіляє, але він пробує нормалізувати. Коли є сонце, він, відповідно, пробує сонцем перекрити слабу фазу, трошечки надати на ту фазу, де більше навантаження. І дуже часто, коли тапаєш на кнопочку інвертора, де домик намальований, де споживачі, ви бачите нагрузку нерівномірно. А коли тапаєте на мережу, то бачите, що вона більш-менш рівномірна. Тобто він нам додає можливість нормалізувати мережу. З 3 однофазними чи з одним однофазним це взагалі не вийде. Тому це треба мати на увазі. Важлива річ. Дуже крута і корисна функція тут – це Grid Peak Shaving. Це дійсно та річ, яка дуже-дуже важлива для випадків, коли ми з вами маємо обмежену потужність мережі. Бачите? 7000 Вт. Таким чином виходить, що я можу споживати з мережі ту потужність, яка в мене по договору. Як це буває зазвичай? Коли моє домогосподарство споживає більше, то він просто позичає з батареї. Наприклад, коли немає сонця. Коли сонце є, відповідно, ми перекриваємо сонцем. Або, якщо йде заряд батареї і мені не вистачає, скажімо, споживання і заряду, він зменшує заряд. Зменшує до того, що починає навіть з батареї трошечки брати. Мій чайник ввімкнувся, відпрацював, закипів, і після того я можу вже абсолютно нормально повертатись, тобто мінус 2 кВт. І те, що ми позичили з батареї, ми сюди повертаємо. Тобто інвертор це робить. Це дуже і дуже круто, і не треба бігати постійно, вмикати той автомат, який вибиватиме, якщо у вас мережа слаба або обмежена договором. Або якщо у вас просто низька напруга по фазах під навантаженням, то ідеально було б також використовувати цю функцію, щоб не просаджувати її. Таке є і в однофазних інверторах, але тут це теж в наявності. Важливим моментом для мене і для багатьох з нас є доволі цікава функція, яка присутня в цьому інверторі. Бачите, звичайний інвертор, але тут є так званий порт ген. Тобто сюди підключається або генератор,
Або він має ще дві функції, дві доволі важливі функції. Перша, до нього можна приєднати так званий мікроінвертор. І бачите, тут генпорт. Обираємо. І тут ми можемо вибрати, зараз у нас генератор, можемо приєднати мікроінвертор або мережевий інвертор, ми про це поговоримо більше. І так звану смарт-лоад. Ну, смарт-лоад, чесно кажучи, з мого досвіду, як людини, що встановлює їх і обслуговує ті інвертори, це більше для того, щоб нагрівати басейн. По-нормальному він навіть електромобіль не заряджає, бо навантаження просідає, зростає, напруга на батареї просідає, ну така собі історія. А от для басейну це те, що треба. А от вихід на мікроінвертор, перепрошую, важлива річ. Сюди можна під'єднати трьохфазний інвертор на цей генпорт. Я перепрошую. От в мене він відключений, бо генератора в мене немає такого трьохфазного. Про це ми поговоримо окремо. Я сюди можу повісити мережевий інвертор, ну якийсь Huawei, наприклад. Зараз вони дуже дешеві, багато людей замінюють інвертори мережеві на гібридні. І часом буває там 30-ку купити за там, 600 баксів і за 200-300 баксів можна купити 12 кВт Huawei Sun 2000 12 кВт. Доволі зручна штука. Або навіть повісити сюди інвертор, де є мережевий, підключити його, обрати оцей варіант мікроінвертора. І таким чином у нас буде можливість додатково залучати, тут з'явиться значок мікроінвертора і з'явиться можливість залучити додаткові сонячні панелі. Оцей ящик буде створювати опорну напругу, тобто віртуальну мережу. І таким чином ми зможемо при відключенні використовувати значно більший масив сонячних панелей, що дуже і дуже зручно. Він через себе може пропустити доволі багато, але головне це наша автономія. Коли в нас немає мережі, то ми, маючи велике поле, можемо протягнути більше. Але іще такий важливий момент з цієї ж опери. Як ви бачите, в мене є поля на даху, де невеликі скати, де просто не влазить багато панелей. Не наберу я напругу стрінгу, навіть там, не знаю, 6 панелей не влазить. Або є часткове затінення, там де багато влазить, але щось заважає, і я змушений просто їх ділити. У мене тут їх 3 штуки лишилось, і тут 2. Північний схил, маленький за димарем, там де сонце можна 3 панелі дозволяє поставити лише. Ну і на мій сонячний навіс. І от ці штуки в мене приєднані через ці хаби всі до фактично того місця, де приєднується вхід акумулятора. Тобто все це з'єднується тут. І що стається? Коли в мене є сонячна генерація тут, це зрозуміло, все ясно. Але за рахунок того, що цей інвертор може віддавати навантаження з батареї, встановлено в мене 55,5, наприклад. І якщо є більше, то він забирає цю енергію, і вона біжить або на мої споживачів домашніх, або в мережу на споживачів, які стоять перед інвертором. Тобто, або на зелений тариф, якщо він у вас є. Дуже крута штука. Таким чином я отримую частину енергії з панелей підключених до MPPT сюди, до інвертора, а частину з малесеньких отаких панелей, полів з панелей, які я можу встановити де завгодно. І, мабуть, ще додам кілька штук туди, де я познімав. Вже придумав, куди, на фасадні частини і так далі. Тут вони за першої погодної і часової можливості з'являться. Це дуже і дуже зручно. Це реально дуже круто. Я не знаю, як це передати словами, але це доволі крута функція, яка обов'язково нам знадобиться, коли електрика здорожчає, і у нас вийде можливість долучити більше площин маленьких, середніх до нашої генерації. І ми зможемо бути більш автономними взимку при відключеннях, і в майбутньому при збільшенні цін на електроенергію. Це дуже і дуже важливо. Попри те, що цей інвертор має вентилятори всередині, бачите, там 2 штучки є. Він має пасивний радіатор охолодження. Я відкрутив болти, хотів вам щось там сунути, показати, але він важкенький. Повірте, там здоровенний алюмінієвий радіатор. А в наступному відео про розпаковку
буде більше інформації, ну, ви зможете його побачити. Получається, що цей інвертор тихий. Я не знаю, як передати це словами, але у нас є порівняння. Є найкласичніший, найгучніший інвертор – це PowerMR 6,2 кВт. Він постійно маслає на максимальних обертах. Оцей тихіший, коли вентилятори не працюють, ну я не знаю, зовсім він тихий. Коли вони працюють, він тихіший разів в 5-6. Коли вони вмикаються? Вони вмикаються з датчиком температури, звичайно. І коли ця температура буває великою, коли ви навалюєте, де сонця дуже багато. Або коли ви навалюєте в батарею з мережі. Та я обмежив заряд з мережі, це ж сонячний інвертор, я маю заощаджувати. Поставив собі там 30 ампер, нехай він заряджає з мережі не більше. Тому вмикається він лише, коли працюють в мене сонячні панелі. Відповідно, вночі, коли ви відпочиваєте, коли вам тиша важливіша за денний час, ця хреновина, ну, скажімо так, помовкує зовсім. Зустрів відео випадково в стрічці Ютуба про те, що там всередині є вентилятор і він шумить. Там всередині дійсно є вентилятор, він перемішує повітря для найкращого охолодження, але його почути, не прикладаючи вуха, просто нереально. Я не знаю, це в когось був, напевно, якийсь там неймовірний слух чи чуття вухом. Ну, я не знаю, наскільки це взагалі реально. Я його не чую ні в себе, ні в десятках, під сотню клієнтів, яких ми встановили, ніхто мені ще на це не скаржився. І ще багато людей скаржаться на такий звук, як «зззз». Я спробую допомогти вам його почути, але напевно, що якщо я його не чую вухами, то важко буде почути його, підносячи мікрофон. У мене не вийшло. Ну, я підніс. Давайте ще раз. Ну, є такий так далекий писк. Всі інвертори, які працюють по високовольтній схемі, тобто де до 500 вольт, 450 вольт панелі, вони працюють з таким звуком. Його тут майже не чутно порівняно з іншими інверторами. Тому ну, це називається вже придирки, коли до чогось треба доколупатись. Це взагалі не проблема. Давайте по місцю. В попередньому відео є матеріал, як в мене було раніше. Акумулятори в мене старенькі, чекаю на нові, але ці теж працюють добре. 18-го року, до речі. І от, виходить, що, бачите, 12 кВт набагато менше місця займає. Тому, як на мене, він іще доволі компактний, враховуючи пасивне охолодження. Ще одна неймовірно крута функція, яка дуже мені допомагає, вона є в цьому інверторі. Перепрошую, з друга сторіночка System Work Mode. Бачите, Time of Use. Виставлений графік, за яким він заряджається від мережі і працює від мережі. Дуже зручна штука, можна зробити таку собі сонячну яму, а в день, коли ви можете більше сонця за рахунок балансування акумулятором собі втягнути. Можна встановити заряд заряд акумулятора в нічний час. Дуже функціональна річ, дуже крута. Як на мене, варта особливої уваги. Вона на всіх деях, але на трьохфазній вона теж є. І це теж мені дуже і дуже подобається. Чи є недоліки в цього інвертора? Так, є недоліки. І я почну з того, що мене дратує найбільше. Це просто капець. Саме ця модель трьохфазна має таку, як би вам правильно сказати, таку дупу. Для того, щоб змінити налаштування, вони блокуються через який час. Вам треба зайти в Basic Settings, майже за 10 хвилин воно блокується, нажати цю галочку, підтримати, ввести пароль. Ой, перепрошую, це ж пальці товсті. Да, що ж таке. 4 сімки вам треба сюди ввести. І тоді він дозволяє нам, той самий Time of Use, який ми зараз дивились, бачите, активно. Тобто він нам дозволяє працювати з зміною налаштувань. На інших моделях цієї ж компанії виробника, на той же 6, 8, такого нема. А тут воно блокується і хоча б не знаю, що з цим робити.
Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях, бо це мене бісить страшно, просто геть повністю мене бісить. Ще одним важливим недоліком є те, що у трьохфазного інвертора, якщо у нас перепад напруги 20 вольт, він починає вимикатись тут, з'являється відключення, переходить на режим роботи від батареї. Мало того, ви можете бачити тут і 10 вольт різницю, але він, як пробує навантажити, клац-клац, зробив, впала напруга під навантаженням і починає вимикатись. Це дійсно стається набагато рідше, ніж звичай. Тобто напруга за рахунок того, що він більше, скажімо так, значною частиною розподіляє навантаження, вдень цього взагалі не стається. Вдень в мене навіть при невеликому сонці всі фази працюють рівномірно, все дуже-дуже добре. А от вночі буває, що він клац на батарею прийшов, клац повернувся. Я вирішив це питання. Можна поставити спеціальні стабілізатори або звичайні. Але якщо є там передача в мережу чи на навантаження на вашій же ділянці до лічильника, то потрібно, можливо, спеціальні стабілізатори. Неможливо, а потрібно. Я вийшов з ситуації це іншим чином. Коли у нас повна дупа з електрикою, в мене є, бачите, зверху лишилося від попереднього мого електрогосподарства 3 зарядних пристрої по 2 кВт. Ці зарядні пристрої приєднані кожен на окрему фазу. Вони раніше в мене взагалі єдиним джерелом живлення були, моєї системи інвертори не були під'єднані до мережі. А зараз виходить, що коли я бачу, що обстановка така собі, я їх клац, чуєте, вімкнув, і вони 53 вольта на батареї тримають. Тобто, якщо в мене інвертор вважатиме, що з фазами все ок, то тоді він буде заряджати більше, і вони будуть простоювати. В них є певні втрати, і треба щось придумати автоматично, але наразі настільки рідко це стається, ці відключення, що, вибачте, упала ця штука, була приклеєна. Що я поки що не використовував цю штуку. Нормалізація певного навантаження має місце, і вона вимкнулась, тобто жодних проблем я в цьому не побачив. Повернуся ще раз до питання недоліків. Шум і писк. Як нагадаю вам, що хтось скаржиться на те, що він шумний, він не шумний. Шумність має місце при великих сонячних навантаженнях, тобто коли панелі багато віддають або на зелений тариф, або на ваше навантаження, або це стається тоді, коли ви заряджаєтесь від мережі дуже високими струмами. Цю проблему можна вирішити, щоб зменшити струму заряду від мережі. Цей коефіцієнт корисної дії зросте, і мережа здоровіша буде, і ви менше в підсумку споживатимете. Це battery setting, друга сторіночка. Там можна поставити grid charge, скажімо, скількись менше ампер. У мене стоїть 30. Для мене цього більш ніж достатньо. Це, до речі, ощадливо щодо батареї. Вночі, якщо у вас нема сонця, ця штука зазвичай помовкує. Тому не вважаю, що він шумний. Перевірено, знову ж таки, на багатьох клієнтах. Ще ніхто не скаржився на його шумність. Важливий недолік цього девайсу – це підключення генератора. Я вже показував, це автомат. Якщо підключати генератор, він може його запускати, може вимикати через нормальне замкнення дротів, коротше кажучи, нормально закритий контакт. Але якщо у вас трьохфазний інвертор, то у вас має бути трьохфазний генератор. І це проблема дійсно, бо зазвичай в нашому домогосподарстві є однофазні генератори. І не зовсім вони нам потрібні, ті трьохфазні специфічні девайси. Як я вийшов з ситуації, в мене частина панелі підключена до того інвертора, який заряджає автомобіль. Він до мережі не під'єднується або під'єднується, але майже ніколи. І я під'єдную свій інверторний генератор до нього. Таким чином, я завів генератор однофазний, встановив там струм заряду від мережі, інверторний бачиться як мережа і працює нормально. Можна встановити такий окремий блочок, про це є відео на каналі, я додам в опис.
Або, якщо у вас деє, можна ставити не обов'язково, ну, така друга, не інверторний акумулятор. Це для зарядки електромобіля, ну і додатково допомагає мені заряджати, звичайно ж, акумулятор невеликим генератором. Доволі зручно. Перед тим, як сказати про підсумки, я попросив вас приєднатися до мого YouTube каналу і до Telegram каналу. Там багато цікавого, там є в Telegram-каналі чат, там є форум, де по топіках, по напрямках, по питаннях поділено все. Там доволі багато людей, які діляться своїм досвідом. Десь я включаюсь, коли є фізична така можливість. Дуже цікаво, там ентузіасти, дуже хороші люди. Я не знаю, мені дуже пощастило з моїми підписниками і читачами. Тому приєднуйтесь, а зараз поговоримо про підсумки. Час підбити деякі підсумки. Насправді, я займаюся інверторами, встановленням доволі давно. Я обслуговую інвертора всі, що встановив. Я знаю про багато моделей різних інверторів. Ну, прямо скажемо, торік були популярні одні моделі, позаторік ще одні, раніше ще. І можу вам сказати, що за всіма параметрами цей інвертор для мого домогосподарства доволі оптимальний. Він має розумний розмір. Ну, хтось згадайте Аксіому 15 кВт, яка була вдвічі більша ще там років 5 тому. Він відносно тихий, він дуже функціональний, він має можливість віддавати на зелений тариф або на вхід на навантаження до трансформаторів струму. Про це буде окремо відео. Він дуже ефективний, він добре робить підміст, на відміну від китайських інверторів. Мається на увазі недорогих китайських інверторів. Він займає мало місця, маю на увазі на стіні, не тільки за розміром. І дозволяє підключати додаткові панелі через маленькі контролери або через окремий мережевий інвертор, підключений до генератора. До генераторного входу в режимі в режимі мікроінвертора. Є там додаткові функції на зразок смарт-лоада, але це така річ доволі не часто використовувана і мною. Звичайно, я не знаю, що з нею робити, і багатьма користувачами, яких я знаю, інвертори яких і моя компанія обслуговує. Тому DE 12 кВт 3 фази ідеальний для мене. Я його встановив, скільки він вже в мене працює, і жодних сюрпризів в мене немає через те, що я про нього багато знаю. Я багато їх встановив, і він дійсно крутий. Так що раджу, якщо у вас є трьохфазна мережа, якщо у вас не безмежна потужність, яка підведена, якщо у вас є трьохфазні споживачі, обміркувати такий девайс, ви будете однозначно задоволені і, будете просто кайфувати.